вечір. У цій порі ми готові надати вам інформаційний огляд сьогоднішніх подій, які відбулися у Миколаєві та області. Випуск веде Тетяна Філіпова. Миколаївські лікарі врятували життя породіллі з важкою патологією та її новонародженій дитині. Це стало можливим завдяки спільній роботі обласних спеціалістів, співробітників Центру переливання крові, а також небайдужим містянам. 25-річну жінку доставили до обласної клінічної лікарні у важкому стані на 36-му тижні вагітності. Протягом 6 днів пацієнтка перебувала в реанімації. На момент пологів у жінки впав рівень лейкоцитів та тромбоцитів. Лікарям довелось терміново звернутися до Центру переливання крові. На той момент донорів даної групи не було, але ми підняли картотеку донорів і перезвонили донорам, які постійно здають кров. Вони відгукнулися, і ми знайшли за пару годин трьох донорів. Незважаючи на ускладнення, жінка вижила та народила здорову дівчинку вагою 2 кілограми 300 грамів. Стан дитини на момент народження оцінюється за шкалою Абгара – 7-8 балів. Наразі породілля отримує всю необхідну медичну допомогу в нашому відділенні. Наразі дитину перевели до педіатричного відділення, де вона знаходиться під цілодобовим наглядом лікарів. На сьогодні дитина знаходиться у нашому відділенні вже третю добу. Догляд за нею здійснює медичний персонал. Стан дитини стабільний, вона обстежена. Практично за перші 2 доби. Наразі її стан і ті результати обстеження відповідають неонатальному періоду, в якому знаходиться ця дитина. Матері ж до того, як її випишуть, доведеться пройти серйозне лікування. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Саме в таких умовах живуть мешканці будинку по вулиці Чайковського, 36. Люди скаржаться на ЖЕК. Хто повинен привести житло до ладу – мешканці чи житлово-експлуатаційна контора? Це з'ясовували наші журналісти. Блохи та бунами тут ходять по квартирах, з підвалу біжать, на другий поверх, на третій поверх. Дуже багато блох. Постійно блохи влітку особливо. Жахіття. Їх взагалі нічим неможливо вбити. Ми обробляли повністю до половини кімнати. Я лежу, вони в мене по ліжку повзають. У мене дитина вся покусана. 35-річна Олена Бойчук скаржиться. Живуть в таких умовах вже майже 10 років. Відтоді, як їхній будинок, що на вулиці Чайковського, 36, почав руйнуватись. Тут тріщини на стінах та цвіль у квартирах. Вон тут теж саме, смотрите. Причина – вода у підвалі, що стоїть там роками. Люди кажуть, неодноразово зверталися до свого житлово-комунального підприємства. Тамарно. Був один начальник ЖЕКу, другий начальник ЖЕКу, зараз третій начальник ЖЕКу. Ніхто абсолютно нічого не робить. Звернулася я, написала заяву. Заява зараз розглядається. Заява розглядається протягом місяця. Заявлення розглядається в течение місяця. Зневірені жителі покликали на допомогу журналістів. Разом з Тетяною йдемо до ЖЕКу номер 11. Та його начальниця Ольга Шпаченко коментувати ситуацію відмовилась. Ба більше, вела себе агресивно. Мужчина, уберіться, щоб я вам її не розбила. Поспілкувати з журналістами погодилась майстер ЖЕКу. Вона пояснює, житлово-експлуатаційна контора поточними ремонтами займатися не зобов'язана. Таке рішення прийняли депутати ще 1 березня 2016 року. Тому, каже, заяву від мешканців вони передадуть до департаменту житлово-комунального господарства. Вчора написала заяву, дала номер за моїм проханням. Кажу, я вам зроблю копію дефектного акту. Потім з ним будете йти до палька, щоб вимагати, щоб він поставив у чергу. Чи поставить департамент ЖКГ цей будинок в чергу на ремонт, стане відомо після того, як його спеціалісти отримають заяву від жителів будинку. А поки що люди продовжують жити з цвіллю на стінах та водою у підвалі. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати струм із картоплі, сконструювати 3D-принтер або очистити воду у побутових умовах – не проблема. На один день бібліотека імені Марка Кропивницького стала меккою для юних винахідників. Тут вперше відбувся фестиваль «STEM-освіта-2018». Електронний турнікет бібліотеки нарахував понад 200 учасників. Вік юних науковців – різниця. Дехто працював над винаходами групами, хтось сам.
11-класник Олександр власноруч сконструював 3D-принтер. Наразі він готовий на 90%. Поки що немає коштів доробити, пояснив Сашко. Я сконструював Delta 3D-принтер. Він може друкувати деталі з пластику розмірами 20 см і 100 до 45. Цей Delta-принтер я збираю вже як 3 тижні. І проєктував сам, деталі купував. Загалом зараз вже було витрачено $240. Фізика, математика, роботомеханіка, хімія – далеко не всі галузі, в яких школярі демонстрували свої розробки, розрахунки та макети. Група гімназистів представила водоочисний пристрій, який має свої особливості. Ми вирішили сьогодні презентувати проєкт дистилятора води, тому що, на нашу думку, це найкращий від фільтрації води на даний момент, оскільки він з брудної води може зробити чисте H2O, а за допомогою мінералізатора він може зробити ідеально для пиття воду. Поки одні винахідники роблять ідеальну воду, інші працюють у галузі енергозбереження. Що ж спільного може бути між картоплею, мідними пластинами, дротами, лампочкою та калькулятором? Кожна картоплина виробляє певну кількість електрики. І якщо ми їх послідовно з'єднуємо, ми сумуємо ці значення. Завдяки чому ми можемо запалити лампочки. Або навіть порахувати щось на калькуляторі. В іншій залі показали експозицію, присвячену хімічним дослідам та розрахункам, а також їх результати. Вирощуються кристали з суміші мідного купоросу. Півтора місяця десь вони вирощуються приблизно. І оця градка, вона нагадує повністю кристал. Сполуку кристалу. Учасники фестивалю обмінялися досвідом, ідеями, знаннями. Вважаю, треба, щоб діти, які мало чого дізнаються, так більше сидять за комп'ютером, щоб вони могли сюди приходити та дізнаватися щось нове. Сама ж абревіатура STEM в перекладі з англійської означає «природні науки, технології, інженерія та математика». Ми надіємось дуже. Сьогодні весна. Весна – це завжди початок чогось нового, розвитку, що наш фестиваль теж стане таким початком розвитку науково-технічного, сучасного прогресу, технологій сучасних в нашому місті. І ми виростемо і будемо радіти нашим майбутнім науковцям саме в цій галузі. Також учасники фестивалю переглянули наукове відео про винаходи провідних закордонних та вітчизняних розробників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з велоспорту з неолімпійських видів. Протягом 4 днів у перегонах на шосе змагалися юнаки та дівчата віком 13-16 років. Майже 200 спортсменів брало участь у перегонах. Змагання відбувались на 3 локаціях. Командна і парні проходили на дорозі в бік аеропорту. Кільцеві перегони приймав картодром у Корабельному районі. А критеріум відбувся навколо стадіону поряд з парком «Перемога». Спортсменів поділили на 2 вікові групи – 13-14 та 15-16 років. Вадим Стецюк – досвідчений гонщик. Лише з відкриття сезону, що відбувся у Львові, привіз 8 медалей, 3 з яких золоті. Але цей чемпіонат для спортсмена, за його словами, був не з легких, хоча і на ньому Вадим виборов 10 медалей. Тому що я їхав один, і вітер важкий, повороти дуже круті, і це дуже складна гонка, тому що вона більш на техніку йде. І для мене це було неочікувано, що я ушов в отрив і ще й зміг виграти. Наприклад, цієї гонки був суперник не людина, а був я сам. Я себе старався перебороти і перебороти свій страх. Інший учасник Віталій Кось згадує командні перегони. Цей етап був вже 4-й, тож команда втомилась, але всі працювали на результат і здобули 1-е місце. Дуже допомагали, питались добирати, але дуже тяжко. В цьому році я 10 разів став чемпіоном України. В цьому просто взросліші були діти, категорія змінилася. Перемогти у парних перегонах Єлизаветі Анні допомогла тренерська підтримка. Перегони були добрі, ми натренувались, у нас тренер молодець, все добре. Я старалась, було важко, але тренерська робота допомогла мені.
Для багатьох переможців ці змагання дали можливість потрапити до складу збірної. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Це вся інформація, яку ми зібрали на 17-ту годину. О 19-тій новин буде більше, і про них розповість Марія Савицька. А потім, одразу після випуску новин, почнеться програма «Тема дня». У прямому ефірі відбудеться обговорення того, як миколаївські аграрії готуються до посівної ярих зернових культур та яку допомогу їм може надати держава. Запрошуємо вас до участі у розмові. А я прощаюся з вами. На все добре.